І починаємо з подій на фронті. Про перебіг розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю. Слава Україні. Розкажіть, яка нині ситуація на фронті. Доброго ранку, Ігорю. Героям слава! Триває 911-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 134 бойових зіткнення. А тепер детальніше про ситуацію на усіх напрямках бойових дій. На Харківському напрямку російські окупанти здійснили 6 безуспішних атак. В районах населених пунктів Липці та Вовчанськ на Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 16 атак ворога біля Петропавлівки, Синьківки, Стельмахівки, Берестового та в районі Андріївки. На Лиманському напрямку ворог атакував 19 разів. Намагався просунутися неподалік Торського, Новосергіївки, Макіївки, Греківки та Сергіївки. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку неподалік Виїмки і Переїзного. На Краматорському напрямку окупанти атакували 8 разів поблизу Григорівки, Часового Яру та Предтеченого. Ситуація контрольована. За підтримки бомбардувальної та штурмової авіації ворог 13 разів намагався просунутися на турецькому напрямку. Бої точились в районах населених пунктів Північне, Торецьк та Залізне. На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 53 атаки противника. Російські окупанти намагались просунутися в напрямку Пантелеймонівки, Воздвиженки, Зеленого Поля, Миролюбівки, Гродівки, Миколаївки, Новогродівки, Михайлівки та Аптичого. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новогродівки та Михайлівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога. В районах населених пунктів Костянтинівка, Георгіївка та Побєда, де російські окупанти 16 разів намагались прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку противник здійснив 2 безуспішні спроби захопити позиції українських військ. На Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках російські окупанти дещо знизили свою активність наступальних дій. За останню добу не проводили наступальних дій, проте не перестають знищувати усіма доступними способами цивільну інфраструктуру України. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції у Курській області. Загалом минулої доби російські терористи завдали по території України 5 ракетних ударів із застосуванням 7 ракет, а також 99 авіаційних ударів, зокрема скинувши 122 керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили 4498 обстрілів, 145 із них із ракетних систем залпового вогню. Ігорю. Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула? Ігорю, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 17 ударів по районах зосередження особового складу і озброєння російських окупантів. Уразили 2 пункти управління, 3 артилерійські засоби, понтонну переправу, 3 засоби протиповітряної оборони та станцію радіоелектронної боротьби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1130 російських загарбників. Також українські воїни знешкодили 7 танків, 25 бойових броньованих машин, 46 артилерійських систем, 3 засоби протиповітряної оборони, 96 дронів оперативно-тактичного рівня, 1 крилату ракету, 59 автомобілів та 17 одиниць спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую, Андрію. Останню інформацію про ситуацію на фронті розповів речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов.